Добрий день, друзі! До вашої уваги такі от цікавинки. Це у нас отакий от ущільнювач, щоб важіль реверса не йорзав. Так от на гаєчку кріпиться. Отакий от ущільнювач пластиковий у нас коштує 35 гривень. Потім 75 гривень у нас коштує отакий от ущільнювач, це під педаль щеплення. Він прикручується до поліка. І тут стержень педалі тут посередині. Це щоб він не йорзав, також не болталася. Педалька 75 гривень. Потім перетворювач напруги зі зберігання з 12 на 28 вольт 750 гривень. Палець тяги центральної. Отак він виглядає. Це зі зберігання, він зборі з щекою 150 гривень. 22 мм його діаметр пальця. І отакий от за 800 гривень це у нас зі зберігання. Знову ж таки тахоспідометр новенький. Ну, такий от він вигляд має. Навіть тут така присутня. 800 гривень. Друзі, кого зацікавило, будь ласка, за номером в описі під відео звертайтеся. На все добре.